На Черкащині тривають жнива. Через низьку кількість опадів врожай цього року значно менший, ніж попереднього. Та фермерів турбує інше. Нове зерно немає де зберігати, адже через блокаду портів російським агресором склади заповнені минулорічним збіжжям. Подробиці у сюжеті. На полях Черкащини спекотно. І не лише через високу температуру повітря. Зараз в аграріїв один із найважчих сезонів у хліборобському році. В розпалі жнива. Комбайни, трактори та інша техніка працюють цілодобово. Збирають озиму пшеницю, ячмінь та інші зернові. Ну, жнива йдуть у нас хорошо, якби тільки дощ не мішав. А так все у нас техніка настроєна. Зараз хороша ця пшениця, стояча, все воно нормально, вона коситься, все. Тільки одне, що я ж кажу, погода нам дуже нам впливає на нас погода. А так вже б брали багато ми, звісно, із-за погоди. Погода цього року не сприяє не лише для збору зернових. Вирощувати злакові теж було непросто. Цього року було мало дощів, і низький рівень вологи в ґрунті не дозволив досягти минулорічних показників врожайності. Хоча аграрії робили все, що могли, але результат їх не надто тішить. Ярий ячмінь в тому году 4,5 тонни, в цьому году на даний момент ще збір врожаю не закінчився. Домолотим покаже, а на даний момент в районі 5 тонн. По зимій пшениці минулий рік 67 центнерів на круг закрили, в цьому році буде трохи менше, ну, як домолотим буде видно, а зараз то орієнтовно десь тонн 5. Попри все, фермери жнива завершать і хліб із полів зберуть. Але що робити далі, вони не знають. Незважаючи на домовленості, Росія досі блокує вивіз українського зерна. Через це зерносховища заповнені минулорічним врожаєм. Продати його неможливо. А отже, фермери тепер не мають коштів на посівну. Старий урожай весь лежить. І в нас конкретно в хазяйстві перехідного залишку пшениці 4 тисячі тонн. Переведіть на довоєнні ціни. Це нонсенс, щоб заходить в новий урожай і не продати таку кількість самої пшениці. Завдяки українській армії на полях Черкащини сьогодні працюють в мирних умовах. Та війна наклала відбиток і на наших хліборобів. Крім складної ситуації зі зберіганням зерна, існує і низка інших проблем. Зросла вартість паливно-мастильних матеріалів. Багато механізаторів нині в рядах ЗСУ. Минулого тижня ми зустрічалися з аграріями на базі державного підприємства «Злотодар» щодо вирішення багатьох нагальних питань, які є як в районі, в області, так і в державі. Це реалізація минулорічного зерна, це зберігання цьогорічного зерна. Є багато проблем, є багато пропозицій. Будемо звертатися на всі рівні влади, і до обласної влади, і до народного депутата стосовно цього питання. Нагода поспілкуватися із владою найвищого рівня не змусила на себе чекати. Днями з проблемами черкаських жниварів детально ознайомився народний депутат Віталій Войцехівський. Він поспілкувався із аграріями та пообіцяв зробити все, щоб їхні питання були вирішені якомога швидше. Сьогодні аграрії робляться для того, щоб отримати якомога більший врожай, тому що Україна втратила дуже багато посівних площ, і ми втратимо і валютні надходження до держави, і ми втратимо те, що ми сьогодні називаємо, що може довести до голоду не тільки, Україна не буде голодувати в будь-якому випадку, а до світових проблем. Є багато зустрічей з аграріями, і з людьми похилого віку, і з освітянами, які зараз не знають, як вони розпочнуть 1 вересня освітній процес. Там є багато питань, але на одне питання відповідь у всіх одна. Ми переможемо, однозначно так. Зерновий фронт зараз один із найважливіших для України. Це добре розуміють і самі аграрії. Тож, незважаючи на всі складності військового часу, роблять все можливе і неможливе для перемоги. Владислав Бедринець, Віталій Бельдій, Служба новин телеканалу «Ільдана».